вшанування українців, учасників бойових дій на території інших держав. 15 лютого – день вшанування учасників бойових дій на території інших держав, а також 30-річчя виведення військ з Афганістану. 160 тисяч наших земляків, українців, брали участь в тій жахливій війні. Понад 12 тисяч киян, 126 воїнів не повернулись додому. Ми завжди будемо пам'ятати воїнів-афганців, які віддали життя за нашу країну. Ми будемо також пам'ятати завжди героїчного командира афганської сотні самооборони Майдану, старшого сержанта Олега Міхнюка. За мужність, самовідданість захисту державного суверенітету і територіальної цілісності нашої держави Олегу Міхнюку присвоєно високе звання Героя України, на жаль, посмертно. Друзі, я пропоную шанувати пам'ять тих, хто сьогодні, на жаль, не може бути присутнім в цьому залі, тих людей, які віддали своє життя, полягли на полях бою в Афганістані, на територіях інших держав, а також віддав своє життя, захищаючи незалежність нашої держави. Дякую. Я хотів би подякувати кожному з вас за силу духу, за вашу відвагу, за ваш патріотизм, за ваші зусилля в тих перетвореннях, які втілює наше місто. І знаю, що тут зараз знаходяться ті люди, які не чекають, коли хтось зможе щось зробити. Вони розуміють, що від кожного з них залежить добробут, зміни і в районі, і в нашому місті, і взагалі в країні. Це найактивніша частина нашого суспільства. Хочу побажати вам здоров'я, оптимізму, добробуту вам та вашим сім'ям. Всього найкращого для кожного з вас. Слава Україні! Вована В'ячеслава Михайловича, члена Ради ветеранів воєнних конфліктів, учасників бойових дій. Нечипоренка Петра Михайловича, члена дійсної військової служби ветеранів Афганістану. Нагороджено почесною грамотою Київського міського голови Вітюка Миколу Петровича, члена правління спілки ветеранів Афганістану Дніпровського району. Члена спілки ветеранів Афганістану Подільського району. Давидова Ігоря Борисовича, члена правління спілки ветеранів Афганістану Деснянського району. Всех подразделений, которые выполняют бои на территории Украины,
зоне боевых действий. Здесь батальон 59-й бригады, пограничники на Луганщине, десантники 25-й бригады, батальон Луганск-1. Здесь приветствие также и от девушек, которые там служат. Вам очень приятно. И когда я был в зоне боевых действий в декабре месяце, я говорю, они, ребята, Владимир, вы часто к нам приезжаете, но мы хотим сделать подарок вашему мэру, вашему чемпиону мира, вашему лучшему мэру Украины, Виталий Владимирович Кличко. Я говорю, ну что вы можете придать, наряд, патроны там или что? Нет, давайте мы флаг распишем. И вот, Виталий Владимирович, ваш флаг, я думаю, достойное место он займет в вашем кабинете. Я хочу сейчас, ребята, Виталий Владимирович, как вы побеждали на рынке, так вот и победа нашей Украины. Решите.